Розслідування майданівських справ зупинилося, переконана адвокатка родин Героїв Небесної Сотні Євгенія Закревська. Серед причин – те, що Верховна Рада не розглянула правку до закону про Державне бюро розслідувань. Згідно з нею, слідчі Генпрокуратури, які вели справи Революції Гідності, могли перевестися до ДБР і продовжити роботу вже там. На знак протесту юристка оголосила голодування. Зараз, сьогоднішнього дня, з того дня, в який зупинилося це розслідування, я не буду їсти до того моменту, поки не приймуть цю поправку, не створять це управління і не переведуть туди цих слідчих. І я це вам обіцяю. Розглянути цю правку депутати зможуть не раніше 5 грудня, повідомили у фракції «Слуги народу». У Генпрокуратурі, яка з 20 листопада втратила повноваження на розслідування, додали, справи не заумерли, їх передали до ДБР. Там уже створили спеціальний департамент, поки що він складається з працівників самого Держбюро. Утім, у ДБР, кажуть, справи Революції Гідності ще не отримали. Як тільки ці кримінальні провадження будуть передані в ДБР, наші слідчі почнуть з ними знайомитися і, власне, продовжать досудове розслідування. Більше того, варто розуміти той факт, що процес передачі всіх матеріалів кримінальних проваджень – це не процес одного дня і, можливо, навіть не процес одного місяця. Слідчих ДБР, які мають вести майданівські справи, має бути вдвічі більше, вважає Володимир Зеленський. Під час зустрічі з родинами Героїв Небесної Сотні президент пообіцяв – справи розслідуватимуть. Цього від Зеленського вимагали родичі убитих на Майдані. Побоювання у нас, звісно, є, тому що ця справа стосується наших рідних. І в першу чергу взагалі наша громадська організація сформувалася саме для того, щоб допомогти слідству якнайшвидше вирішитись, ну, і покарати винних. Президент на зустрічі запевнив. Він сказав, що я вам нічого не обіцяв, але зараз обіцяю, що до 20 лютого ви будете бачити результат розслідування. Ще одне побоювання родин Небесної Сотні – можливий вплив на розслідування майданівських справ екс-заступника голови адміністрації Януковича Андрія Портнова. Він публічно підтримав те, що ці справи передадуть з ГПУ до ДБР. Щоби цього не сталося, кажуть представники родин Героїв Небесної Сотні, вони увійшли до спеціальної комісії. Вона має провести ревізію майданівських справ. Сергій Барбо, Андрій Ткаченко, 5 канал.